Пане Олександре, за оперативну інформацію, що наразі відбувається на Бахмутському напрямку? Ворог, який раніше намагався постійно просуватися вперед, тепер заткує, тому що наші можливості безумовно виросли, і це вже не одного дня питання. Зрозуміло, що ситуація ще дуже важкою, і важко сказати про те, що ми вже ось там завтра чи післязавтра звільняємо Бахмут, але те, що тенденція впродовж останнього тижня змінилася на нашу користь, то це однозначно. Тому ворог так і літує з цими ракетними обстрілами по тилу, бо намагається перекрити пропагандою втрати безпосередньо на головному театрі для них бойових дій, тобто бойових дій, котрі понад майже 300 днів точаться навколо фортеці Бахмут. Зараз ще важко оцінювати, коли, як, в який спосіб тощо відбудеться захоплення того чи іншого кварталу, але є вже наш поступальний рух вперед, і це, напевно, найголовніше. Напередодні була інформація, що наші хлопці, наші Збройні Сили України просунулися на 20 квадратних кілометрів вперед. Також була інформація, що ще просунулися. Про яку наразі відстань ми можемо говорити? Наразі ми можемо говорити про те, що наші хлопці просунулися вперед. Повірте мені, ситуація є дуже динамічною, але ті, хто читають і українські офіційні джерела в частині Генерального штабу, і російських так званих воєнкорів, злочинців, котрі називаються журналістами. Там теж по їхніх повідомленнях можна судити, наскільки сильно просування вперед українського війська б'є по наративах, котрі розповсюджує Російська Федерація. Тому зараз треба просто дочекатися. Росіяни, до речі, далі продовжують стягувати в Бахмут чимало сил і засобів. Тому, як я вже сказав, ситуація не є простою. Але те, що ми маємо поступальний рух вперед, те, що Збройні Сили України відвоюють кілометр за кілометром, це правда. Пане Олександре, а з чим пов'язаний успіх наших Збройних сил України? Тому що досить-таки довгий, тривалий період часу не було успіхів з нашої сторони. Тобто були, але вони були такі мізерні. А наразі ми оголошуємо вже ось там 20 квадратних кілометрів і так далі. Тому що, наприклад, вказується, як пише Інститут вивчення війни, що Збройні сили України перехопили тактичну ініціативу під Бахмутом, а вагнерівці провалили план оточення міста. Знаєте, це все насправді дійсно тактичні дії, а на великих результатах війни позначається те, що ворог просто втрачає ініціативу там, де прикладав найбільші резерви. В тому числі найбільш бойовий резерв, якби це не звучало, а це колишніх зеків, це найманців, так зване злочинне приватну військову компанію Вагнера. Тобто, власне, цей кадровий склад цієї приватної військової компанії добряче вичерпався, почав прикриватися нібито нестачею снарядів, а насправді просто величезними втратами в живій силі. А відповідно кадрові російські війська, які не настільки відчайдушні, які значно менше були забезпечені засобами і боєприпасом, от вони почали потихеньку сипатися. Цей процес ще не є, він ще не став невідворотнім, але він, повірте мені, розпочався. А скільки він буде тривати, який буде кінцевий напрям, бо там в Бахмуті існує кілька варіантів, і це видно навіть для тих, хто щодня читає Deep State. А я думаю, найближчими тижнями ми все побачимо. Ситуація насправді дуже важкою, у нас також є втрати, але те, що ворог вже втрачає настільки, що вимушений навіть у своїй пропаганді офіційній визнавати свої невдачі біля фортеці Бахмут. Це, я думаю, додає не тільки нам, представникам Збройних сил, а й всьому українському суспільству. Власне, ще щодо досягнень наших Збройних сил України, третя штурмова бригада провела наступальні дії на західних околицях Бахмута, створила там плацдарм для подальшого контрнаступу. Ширина смуги прориву склала 2000 метрів, глибина 700 метрів. Крім того, знищили 50 окупантів. І от, пане Олександре, ви говорили про те, що колосальні втрати зі сторони ворога, а чи спостерігається підвіз особливого складу, чи доугруповують війська Російської Федерації, доугруповують війська ПВК «Вагнер»? Все це, що ви питаєте мене, воно триває безперестанно.
Інша справа, що частота... Добре, чи інтенсивніше це почали робити? По-іншому поставлю запитання. Головне, власне, якість тих нових солдатів і представників, куди йдуть в лави Вагнера, вона паде. Є так само людська втома. Є фактично знищене поле, де вести оборону. Є дуже багато факторів, які росіяни, очевидно, не врахували в своїх планах, коли аж настільки намагалися взяти Бахмут в оточення і вирішити для себе це питання. Тобто є дуже багато, насправді, питань, котрі, як я вже сказав, звужують поле і для пропаганди, і для самих російських військових. І це добре. І це добре. Але це абсолютно тактична річ. Вона добра в пропагандивному відношенні, але вона є тактична. Стратегічна річ – це те, що росіяни, в принципі, втрачають на всіх напрямках ініціативу. Ось це є справді важливо. І повторюся ще раз, бо вже казав на початку нашого інтерв'ю, а те, що росіяни настільки з початку травня переключилися на повітряні атаки по тилу, на полювання за патріотами, це брак будь-якої іншої позитивної інформації, яку вони готові продавати і своєму очільнику, злочинцю Путіну, і своїм, відповідно, на своєму населенню через телевізор. Оце є дуже важливий момент. Якщо ця пауза буде в них далі затягуватися, повірте, не тільки військовий фактор працює і на тому числі на полі бою. Не тільки військовий. А про який фактор ви маєте на увазі? Можливо, про конфлікт між Пригожиним і Міністерством оборони Російської Федерації? Бо, як вказується, що Пригожин публічно вимагає від Шойгу Герасимова зупинити відступ російської армії під Бахмутом. Таку заяву він опублікував на своїй сторінці, власне, його прес-служба. За словами Пригожина, підрозділи Міністерства оборони Російської Федерації відійшли на 570 метрів на півночі від Бахмуту, оголюючи фланги. І, власне, він закликав Шойгу зробити все, аби фланги не сипалися і вплинули на військових Російської Федерації. Ну, власне, я це хотів підкреслити. Тобто, різні російські середовища силовиків, вони не є однорідні, вони борються між собою, і ця боротьба, яку Пригожин веде з Міністерством оборони спочатку травня, спочатку дайте снаряди, а потім дивіться, бо ми 10 травня відходимо, потім Шойгу, давайте приїжджайте сюди, потім як ви можете, ось власне остання заява, як ви можете кидати фланги, це все означає одне, тобто павуки в банці виходять на якісно інший рівень боротьби між собою, а фронт від цього, повірте, не доотримує російський, а швидше втрачає. Тому ось цей фактор, про який я казав, він зараз починає тільки-тільки розвиватися у всій красі. Пошук винних спочатку в квадратному кілометрі 10-20, а пізніше, і я на це ще розподіваюся, у втраті настільки дорого давшихся росіянам позицій в частині Бахмуту. Ось про це йде мова зараз. Тому це не тільки військовий фактор, а дійсно фактор, котрий прив'язаний до інформаційної взаємодії і політичної боротьби там, на горі, в Кремлі, між окремими угрупуваннями. Якщо приватна компанія Пригожина покинуть Бахмут, ситуація як зміниться? Ну, по-перше, приватна військова компанія, та частка її, котра є в Бахмуті, вона вже в природний спосіб покидає Бахмут, тобто відправляється напряму в пекло, тому що кількість тих найманців, котрі знищені і, відповідно, поранені внаслідок бойових дій, вона виросла до такої межі, що ніяке там часткове поповнення не може цю проблему вирішити. Відтак, Пригожин точно не планує перекидати сюди свої боєздатні частини з Африки, бо вони, по суті, живлять всю цю приватну військову кампанію. Тому фінал, в принципі, зрозумілий. Скоріше за все, це все буде розчинятися далі в потоці інформаційних повідомлень. Це все видно Міністерство оборони, а ми до останньої роти, до останнього взводу, до останнього відділення приватної військової компанії Вагнера боронили якусь там вулицю в Бахмуті. Ми до цього дійдемо, повірте. І ось, пане Олександре, запитаю вас трішки в такому політичному аспекті. Знаю, що ви депутат Львівської обласної ради, тому можу собі це дозволити. Сьогодні ми ставимо запитання нашим глядачам, чи вплине візит Володимира Зеленського
на саміт G7, який відбудеться у Японії, на передачу Україні F-16. Є різноманітні думки, що це саміт виключно економічний, що він не буде стосуватися безпосередньо передачі нам авіації. Але от хотілося би почути вашу точку зору, пане Олександре, чи все ж таки підштовхнуть ось дані візити президента України до того, що Україна отримає коаліцію з авіації? Ну, по-перше, зараз на високому рівні не буває візитів, які відбуваються без обговорення головної насущної проблеми української держави на даний момент. Це збільшення кількості боєприпасів і збільшення наших можливостей в небі. Це і протиповітряна оборона, і зрозуміло, що літаки, які мусять просто замінити той парк мігів і сушок, який ми маємо. Я гадаю, що з того, що ми знаємо, навчання наші пілоти однозначно вже очевидно, що проходять. Просто про це не прийнято говорити. На яку кількість літаків, на яку модель, коли це все буде в Україні, найголовніше, коли будуть сили і засоби обслуговувати цей парк літаків, цей авіаційний новий полк тощо. Про це ще зарано говорити. У мене є відчуття, що колективний захід для себе ще не провів лінію, що ось тут ми готові вже віддати першу ланку, першу десятку F-16 разом з усім супроводом, обслуговуванням безпосередньо влави Збройних сил України. Ми ще не наблизились до цієї лінії. Розмови тривають. Це, до речі, дуже непростий процес, бодай тому, що це, по-перше, дуже дорого. По-друге, це дійсно ми маємо навчитися працювати на такій техніці. Але те, що кожна зустріч на такому високому рівні нас разом з вами наближає до отримання цього чи іншого класу літаків, які покликані змінити баланс в українському небі, я в це особисто вірю. Звісно, я реаліст і вбачаю, що зараз нам потрібно максимальне підсилення за рахунок того ресурсу, який Захід нам може ще видати. Без супердорогих в обслуговуванні і, в принципі, в роботі на них літаків. Я мову веду про боєприпас, який потрібен вже на вчора, на позавчора, і його далі є недостатньо для того, щоб ефективно просуватися вперед. Але настане той час, коли ми з вами в ефірі «Апострофу» будемо обговорювати, що перша ланка F-16 чи «Гріпенів», чи будь-яких інших літаків вже патрулює українське небо. Цей час, у мене таке відчуття особисто, буде в 2023 році. І це найголовніше. У 2023 році. Дай Боже, ваші слова до Богу вуха. Дуже вам вдячна за те, що доєднались до нашого ефіру. З нами на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ» був Олександр Ганущин, майор 103-ї бригади ТРО Збройних сил України і депутат Львівської обласної ради. До швидкої зустрічі.